Всім привіт! Сьогодні у нас буде на обзорі нова світлодіодна лінза від компанії Infolight. Модель буде називатися Infolight A2 Pro. Це новинка 2022 року. Ось так от виглядає лінза. Характерна особливість даної лінзи – це новий провод DOP 5 для відключення чіпа. Подивимось на неї поближче. Лінзочка, в принципі, має нормальні розміри. Зараз ми подивимось, як в минулому обзорі на AMS Z6. Проміряємо усі параметри. Лінза 3 дюйма, зрозуміло. Тобто ось так це виглядає. Виліт у нас від посадочного місця до краю лінзи 49. Ви можете минуле відео, я ссылочку прикріплю. І за посиланням перейдете і подивитесь, які параметри були на лінзах Infolight A2, а також Infolight AMS Z6. Як бачите, розміри достатньо великі, 85 мм. Але плюси цієї лінзи в тому, що задня частина реально трошки менша. Тому що на Infolight, що на Z6 там було ширина 50 мм. Мені здається, так. І тут 43. Тобто у нас задня частина достатньо компактна. Не дивлячись на те, що вона достатньо далеко від самої рамки. Тобто, в принципі, я думаю, цю лінзу можна посадити у багато фар. Лінза двохчіпова у нас. П'ятий провід відповідає за відключення або включення другого чіпу. Як звичайно, 4 провода. Чорний-красний – це ближнє світло. І білий, синій – це у нас дальнє світло. Шторка. Так, давайте підключимо дану лінзу і подивимось, які у неї параметри потужності і так далі. Так, зараз блок живлення дістану. Включаємо наш блок живлення. Чорний – це у нас мінус. Червоний у нас плюс. Так, і дивимося, що у нас там по параметрам. Лінза у нас споживає на холодну 46 Вт. Так, намагаюся сфокусуватися, щоб було краще видно. Чіп у нас ALPD21, точно такий же, як і в лінзі Z6. Я потім відкрию кришки і покажу вам це. Так, давайте подивимось, що відбудеться, якщо ми підключимо другий чіп. Скільки буде лінза споживати у нас в такому режимі. Так, беремо два проводи. Так, і в такому режимі лінза у нас споживає 54 Вт. І підключимо шторку, білий та синій провод. І подивимось, що буде. Так, це у нас було тут. От сюди, наприклад. Так, шторка у нас клацнула. Лінза у нас споживає 72,5 Вт. Трошки слабкіше, ніж на Z6. Але, в принципі, я думаю, нічого тут такого немає критичного. 72, а там було 80 на Z6, то ви можете обзор передивитися. Так, і другий чіп у нас працює. Ближнє світло 53 Вт. Так, підключив лінзу, зараз працює два чіпа. Споживає у нас 53 Вт.
3 метри 30 сантиметрів до стіни. І подивимось, скільки воно видає. Ну, тобто трохи нижче яскравої плями у нас видає 4-5 тисяч люксів. Приблизно так. От. А за допомогою другого чіпа ми можемо отримати яскравість аж в 9 тисяч люксів. Прибавка у нас не дуже на великій площі. Тобто ось маленький шматочок у нас яскравої плями. Але в цілому це допомагає на дорозі. Подивимося, як це світить. Так, ну якщо відключити другий чіп, зараз секундочку. Ось так це виглядає. Тобто зараз лінза у нас споживає 42,5 Вт. І світло у нас ось таке, без червоного, без помаранчевого. Все гарно. Ну і теж як Z6 видає приблизно 5,5 тисяч люксів. Я думаю, вони будуть світити максимально схоже. Так, ну і дальнє світло зараз підключу. Ось так у нас виглядає 2 чіпа плюс шторка. Це дальнє світло. І видає оце все щастячко 16 тисяч люксів. Ну, на холодну, можливо, це видавало 17,5, але поки я тут настраювався, вже трохи лінза прогрілася. Ну, 16 тисяч це теж дуже і дуже потужне світло. Так, тепер зважимо нашу лінзу. Ну, 430 грамів. Вона на 20 грамів менше важить, ніж АМС Z6 і лінза Infolight A2. Тобто трошки вони урізали щось по вазі, 20 грамів. Але там у нас стоїть терморезистор і воно контролює температуру чіпа, тобто ніяких у нас проблем з цим, з перегрівом виникти не повинно. Друзі, чуть не забув показати вам відмінності всередині, як і обіцяв. Показую, дивіться, це у нас AMS Z6 LPD21. Як бачите, там драйвер, 2 катушки 220 або конденсатори. Вибачте, я не можу вам точно сказати, але тут більше набагато деталюх на платі, але чіпи абсолютно однакові. Ось LPD21. LPD21. Трошки незручно показувати, ось так от. Це у нас Dragon AMS Z6, це у нас Infolight A2 Pro. Тобто чіпи LPD21. Відбивачі у нас також майже ідентичні, а може бути і ідентичні. Тут нічого не написано на них. Так, щось тут написано на відбивачах. Так, відбивачі AK083 CM011. Так, і тут. Ну, от бачите, відбивачі у нас, можна сказати, ідентичні. AK083 CM012. А тут CM011. Так, можливо, чимось вони відрізняються, але відмінності тут мінімальні. Як кажуть, знайди одну відмінність. Ну, можливо, тут якийсь проріз трошки менший або більший. Ніяких таких кардинальних відмінностей я не бачу. Але от розміри, як бачите, тут у нас задня частина набагато компактніша, ніж тут. Ось так можна зробити. Бачите, наскільки більш компактна. Ну і по висоті також. Ось так.
Тобто Infolight A2 Pro у нас буде трошки компактніше. Так, ну що, настав час подивитися на світло. Я собі приготував ось такий екшн-шолом. Саморобний, звісно. І будемо знімати, дивитися, щоб в мене дві вільні руки були, або так у мене тільки одна вільна. Так, ну погнали. Так, зробив шоломчик свій. Перевіряємо, що ми тут пульт. Ось так це вийшло. Дві лінзи управляються з пульта і окремо доп-чіп. Так, подивимось на стіні, що це у нас відбувається. Так, перша лінза у нас Dragon AMS Z6. Ось так шторка. Друга лінза у нас Infolight A2 Pro. Шторка. Включаю чіпи. Значить, це у нас Z6. Це у нас A2 Pro. Z6. Z6 трошки тепліше світить. Ближнє майже однакове, ну а дальнє трошки тепліше. Можливо, чіпи відрізняються в дальньому, але я вже не став там розбирати повністю лінзу. Я думаю, це взагалі не принципово. Так, вийшли ми на відкритий простір. Там лампочка трошки підсвічує мені тут, щоб я хоч щось бачив. Так, ну, одягаємо шолом наш. І будемо тестувати. Так, як звичайно, відстань у нас приблизно 60 метрів. Включаю першу лінзу, лінзи вниз. Так, це у нас лінза Z6, ту, яку я тестував минулого разу. От включаю другий чіп. Ну, трошки яскравіше там в кінці. Так, тепер включаю лінзу Infolight A2 Pro. І другий чіп теж можу включити. В принципі, лінзи, можна сказати, ідентичні. От включу їх дві одразу. У нас от це зараз світить Infolight A2 Pro. Це у нас лінза Z6. Тобто якоїсь мега різниці взагалі немає. Так, включаю доп-чіпи, тобто одразу у нас буде світити дві лінзи з двома доп-чіпами. Так, це у нас Infolight A2 Pro. Тобто рівномірність дуже гарна, яскравість, ну, можна сказати, пушечка. В руку дуже пече, і рукою не дуже зручно зашторювати лінзу. Так, ну це у нас лінза Z6. Це у нас лінза A2 Pro. Z6, A2 Pro. Z6, отак. Z6, A2 Pro. Z6, A2 Pro. Тобто ніякої різниці, крім кольору, я не бачу. Так, ну, можна ще потикати дальнє світло. Давайте потикаємо без доп-чіпа. Залишу лінзу A2 Pro, все-таки основний обзор сьогодні про неї. Ну і включимо дальнє світло. Ну, в принципі, достатньо світить. Так, і тепер доп-чіп. Ну, з доп-чіпом у нас все набагато веселіше. Давайте порівняємо з лінзою Z6. Ну, ось так от у нас лінза Z6 світить. О, ось так добре на дерево світити. Яскрава пляма, дуже добре видно.
Тепер у нас лінза А2 Pro. Ну теж яскрава пляма. Нічого кардинального я не бачу. Ну, тобто це одна лінза, але світло тут просто пушка. Якось так. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей. Всім пока. Что свечу? Линзы свечу. Что, не видно? Ты... Да, это я тестирую новые линзы. Вот это вот одна линза светит. Ну вот смотри, вот это вот одна линза. Сейчас охрана идет, сейчас начнет, что, Пошли не на. Я сейчас все порешу. что мы светим в будку. В будку? Ну хуйню. Вот, это вот, смотри, это $220, а это $200. Подожди. Это новые. 220. Вот, более теплые. Ага. А это более холодный. Ну, Ага. короче, вот эта линза новая, обновленная. Ага. Ну, видишь, свет охеренный, Охуенно. равномерный. Но можно еще вот эту пиндюрочку желтую включить, смотри, видишь? О, Желтая пиндюрочка. желтая, да. Да у меня, чтоб ты понимал, что эта музыка в гараже, это пизда. Да? Ага. Здрасте. Давайте менять Здрасте. Здрасте. фонарям. Сейчас, подождите. Вот смотрите, Тут у нас эксперимент идет. эксперимент. Здрасте. Ну, короче, чтобы вы понимали, вот эти линзы светят раз Идите сюда. в 5 ярче, чем галоген. Вот это сейчас одна линза светит, доп-чип и дальний свет. Ух ти, їбать ти Люсю, а? Ви бачите, що робиться? А? Оце, блядь. А ну давайте две включим и доп-чипы. Ага. Сейчас будет... У меня аж блок питания. Ебить твою мать. Ай ты это... Конец блядь, кооператива, не дай там Бог, блядь, дере- наведучая станция. Бачите, вот там вот деревья в конце кооператива. Это 400 метров туда примерно. А ну даже вот одна линза уже видно, что деревья засвечиваются. А вот две. То есть особой какой-то Там не блимай, потому что сейчас это, не дай бог, самолеты прилетят.